Переможниця проекту «Холостяк» Катерина Лозовицька нарешті розповіла, що в неї з губами, та чи дійсно учасниці проекту не бачать дівчину, яку відправляє додому холостяк. Друзі, підтримайте відео лайком та переглядом до кінця. Чи було таке, що на проєкті сильно сварилися з кимось з дівчат? Ні, ніяких там серйозних конфліктів на проєкті в мене не було. От були якісь маленькі сутички, щось показали, щось не показали, але ви ж пам'ятаєте також, що я постійно намагалася там залишатися осторонь якихось конфліктів, якихось розбірок, тому що в моєму розумінні це взагалі не мало ніякого сенсу втручатися в сварки, де я особисто ніяк не задіяна, тобто де мене особисто ніхто не зачіпає. Нащо мені воно потрібно? Я не розумію. Я весь проект це не розуміла. Нащо витрачати свою енергію, псувати собі настрій? Тому в мене, в принципі, все було спокійно. Легко. Я так дуже часто залишалася сама по собі. Я думаю, що нам не варто забувати, як важко в першу чергу було Алексу в тих умовах. Тому що ми ж дівчатками вміємо так якось там сподобатись, там собі так повести по хитрому. От. І ми в житті розуміли, хто як себе поводить насправді. З Алексом то всі були квіточками. От. І йому справді було досить важко, я думаю, що розрізнити, хто яка насправді, до кого він що відчуває. Але, чесно кажучи, так з боку дивитись, то я чітко бачу, як в нього горіли очі на мене і на Сашу Мудру, що, в принципі, і сталося у фіналі. На другий день після фіналу ми насолоджувалися чудовою Мадейрою, де я, в принципі, поділюся всіми емоціями, всіми думками, самим фіналом. І тим, що сталося одразу після фіналу. Так, це дійсно так. Дівчина, яка залишає проєкт, вона одразу сідає в машину, їде за речами і їде додому. Тобто ми з дівчиною більше не контактуємо взагалі. І я пам'ятаю, як це вперше було дуже дивно, коли проєкт залишила Лена, юрист. І ми щось повернулися з церемонії Троян трохи раніше, і нас не впускали в дім, тому що Лена там забирала якісь речі. Тобто ми розуміємо, що вона там на другому поверсі, ми сидимо там, наприклад, на першому поверсі, і нас не впускають, що ми просто ніяк з нею не змогли поговорити. Це було дуже дивно, якось неприємно, але до такого доходило. Це дійсно так, правила на проєкті дуже чіткі і їх не порушують. Перший такий лихий контакт відбувся, коли я привела Алексу додому, що в принципі, так що в принципі одразу. Але справжня зацікавленість, справжнє бажання продовжувати будувати стосунки, бо розпочати будувати стосунки було в Дубаї, коли були ці гидкі аудіозвернення. І я пам'ятаю, що на наступний день Алекс до мене прийшов і дуже мене сильно підтримав. Я це писала в пості, тоді для мене був дуже переломний момент, коли я реально побачила в ньому такі чоловічі якості, які мені дуже-дуже сильно імпонують, які дуже сильно мені впали в душу. Тому, насправді, і тоді я і у Алекса побачила першу зацікавленість, перші якісь такі романтичні нотки, таку щиру якусь от душевність. Ну, мільйон питань щодо моїх губ. Всі дуже цікавиться питання. У мене зараз брекети. Коли брекети, губи виглядають набагато більше. Набагато. Але я не буду брехати, я підколюю губи раз на рік. У мене вони трохи асиметричні, я їх вирівнюю. Але тому що в мене стоять брекети, вони виглядають прям реально більшими. Але ні, ніяких суперсильних змін з губами я не робила.